Слава Україні, друзі! Щиро дякую нашим Збройним силам України за те, що відчайдушно нас захищають і сміливо стоять за нашу державу, за нашу свободу і незалежність. Слава Україні! Героям слава! Друзі мої, а сьогодні ми приготуємо ще один цікавий рецепт дуже смачної різдвяної випічки. Тому пропоную вам приготувати разом зі мною ароматний і дуже смачний шоколадний штолен. В мене на каналі у списку відтворення «Різдвяна випічка» ви можете знайти багато різної випічки до Різдва, в тому числі і кілька видів штоленів. І безріжовий, і на сирному тісті, і класичний, але шоколадний ми ще не готували. Тому пропоную зробити це разом. Обіцяю, буде просто, доступно і дуже смачно. І, як ви вже бачите на відео, на нас чекає чудовий і смачний результат. І якщо ви любитель і поціновувач шоколаду і все, що з ним пов'язано, то цей рецепт саме для вас. Отже, пропоную починати. В першу чергу приготуємо марципан. Для цього візьмемо 200 грамів цукрової пудри, 200 грамів бланшованого мигдалю, 2 яєчних білки 50 грамів та декілька крапель мигдалевої есенції. Всі інгредієнти зараз бачите на екрані. Для приготування нам просто необхідно гарненько блендером перемішати всі інгредієнти, подрібнити. Замість бланшованого мигдалю можете використовувати мигдалеве борошно. Мигдаль бланшує дуже легко. Купую сирий, замочую його дуже крутим окропом, даю вистигнути, і тоді він легесенько чиститься. А далі, бачите, все перемішали. Всю масу для марципану я ділю на дві рівні частинки і роблю з них ось такі ковбаски, загортаючи в харчову плівку. Тому що з даної кількості інгредієнтів я хочу зробити два невеличких штолена. Один ми розріжемо, а інший будемо зберігати до Різдва. Все, відправляємо марципан до холодильника, нехай там лежить, допоки ми будемо готувати тісто, для якого нам знадобляться 450 грамів пшеничного борошна, 100 грамів масла, 150 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 200 грамів молока, 21 грам свіжих дріжджів або 7 грамів сухих, 25 грамів какао-порошку, і 2 грами солі. Всі інгредієнти дивіться зараз на екрані або шукайте в описі під відео. Почнемо з опари. Для цього в мисці з'єднуємо свіжі дріжджі і загальної кількості ложку столову цукру і з загальної кількості також 4 столових ложки борошна. Додаємо тепленьке молочко і перемішуємо до однорідності. Все. Лишаємо опару у теплому місці на 40 або 30 хвилинок, щоб вона підійшла. Через 40 хвилин до опари додаємо цукор, що залишився, сіль, ванільний цукор і какао-порошок та борошно я ще раз просіваю. І спочатку замішую лопаткою, і в кінці, друзі, вже коли вимішую тісто рукою, я додаю м'якесеньке вершкове масло. І ось так дуже легко вимішуємо еластичне і нереально приємне в роботі тісто. І також дуже ароматне. Все, накриваємо харчовою плівкою, робимо кілька проколів, щоб тісто дихало, і відправляємо у тепле місце на 1,5-2 години, щоб тісто гарненько підійшло. А тим часом підготуємо начинку. Для цього беремо шоколад 100 грамів, 100 грамів будь-яких горішків і 200 грамів замочених сухофруктів. Всі інгредієнти я вказую, дивіться на екрані або в описі під відео. Трішечки по начинці, друзі. Дивіться, бачите, в мене тут суміш дуже багатьох видів сухофруктів. І чорносливі, курага, і родзинки, і так далі. Я їх попередньо замочила в ромові на кілька днів. Краще, звісно, на кілька тижнів. Горішки я трішечки підсушила на пательні сухій. Подрібнюємо шоколад і горіхи і відправляємо все до замочених сухофруктів. Перемішуємо все. Начинка готова. Ось так, бачите, друзі, заздалегідь, ось в баночці я замочую цукати, сухофрукти, шкірки від апельсина чи мандарин, неважливо. І тримаємо все в темному місці.
Дивіться, друзі, як гарно підійшло тісто, яке воно ароматне. І все, тепер до тіста нам необхідно крок за кроком в декілька прийомів додати всю начинку і гарненько їх між собою з'єднати. Все, дістаємо марципан, він гарненько схватився. Тісто я розділила на дві рівних частинки, змащую робочу поверхню рослинною олією і формуємо штолени. Ось такий овал. Спочатку я формую руками, бачите, змащуйте або водичкою, щоб не прилипало тісто, або олійкою. Посередині кладемо марципан і гарненько защипайте. Все, один штолен готовий. Ідентично робимо другий штолен. Ось так. Покладіть поряд марципан, щоб орієнтуватися по довжині, наскільки потрібно тісто розплескати. Все, перекладаємо їх на дечко, лишаємо при кімнатній температурі на 15 хвилинок, тим часом на 180 градусів духову шафу. Через 15 хвилин відправляємо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 40-45 хвилин. А для змащення нам знадобляться вершкове масло і цукрова пудра. Всі інгредієнти вказані на екрані або в описі під відео. Мої штолени випікалися, погляньте, які красунчики, 45 хвилин. І ще тепленькими я їх змащую вершковим маслом кімнатної температури. Погляньте, як швидко і чудово все всотується. Ось так, не шкодуйте. І відразу ж теплими, друзі, я присипаю їх щедро цукровою пудрою. Поки вони теплі, далі, ось бачите, цукрова пудра лишилася із кількості загальної. Лишаю їх ось так на столі. Нехай вони вистигають. І потім додам іншу цукрову пудру, що лишилась. І ось такі красунчики у нас з вами вийшли. Дивіться, один розріжу ще теплим. Погляньте, друзі. Лише погляньте. Марципан всередині ще такий нестабілізований, я б сказала. Але також його чітко видно. Погляньте, дуже ніжний, нереально шоколадний і дуже-дуже смачний. Погляньте, просто краса. Я ще не готувала шоколадний штолен, тому була дійсно приємно здивована. Мені сподобалось. Ось так він виглядає. І, звісно ж, друзі, коли він полежить декілька тижнів, до Різдва ще залишилось трошечки часу, марципан гарно стабілізується, сам штолен дозріє і буде ще смачніше. Погляньте. Дуже смачно. Дуже. Ось так. Тому, друзі, щиро раджу спробувати цей смаколик. Він дійсно відрізняється від класичного або сирного штолена. Той штолен, що лишився інший, я ще присипала цукровою пудрою, ось так загорнула в той же пергамент зверху, бачите, фольгою, і відправляю його до холодильника на дозрівання до Різдва. Друзі, щиро вдячна вам за підтримку українського контенту, за те, що пишете щирі і теплі коментарі. Це дійсно стимулює робити ще більше. Дякую вам і слава Україні!